Першокласник Арсен Глемба йде у Гробузівську школу на перший дзвінок. У мене є зустріч, мами прийшла до школи. Я хочу теж. Виконує обов'язки директора школи Ірина Швець, також вона учителька початкових класів. Тема першого року «Добро починається з тебе». Жінка розповіла, що в комбінованому класі навчатиметься шестеро дітей. Ця школа збудована у 1989 році. У 2018 році школу закрили. Це є перший клас три дитини, третій клас одна і дві дитини в четвертий клас. Партами район забезпечив, комп'ютер дали. На даний момент є з чим працювати. Підручників нема, але по інших школах обіцяють повиділити пару комплектів. Михайло Баран привіз на мотоблоці з Манаєва на перший дзвінок внука Михайла Вонса. Чоловік каже, що через те, що у їхньому селі згоріла Манаєвська школа, має тепер їздити 3 кілометри до Гарбузівської. Ми трохи будемо возили його, ту його технікою. Дорога та трохи яма, десь обіцяють, що дороги поєднаються ліпше. Та й помаленьку прийдемо, що робити. Десь наша школа згоріла. Причина невідома поки, а де діти мусять вчитися. Пожежа в Манаївській школі на Зборівщині сталася 22 серпня. Вчора 19 учнів прийшли під Манаївську школу, щоб відсвяткувати свято першого дзвінка. Навчатися цього року мали там 34 дитини, педагогічний колектив – 8 вчителів. Директор школи Інна Сеньків показала навчальний заклад і розповіла, де зараз навчаються учні. Першочерговим було рішення, щоб відновити Гарбузівську початкову школу. Тоді наші учні початкової школи мали би навчатися там. Зателефонували до нас з Львівщини, село Звижень. Зателефонував директор, приніс свої співчуття і запропонував, якщо не маєте наразі де, ми готові вам простягнути руку допомоги, щоб ваші дітки навчалися за час, коли ви будете відбудовувати свою школу. Цей варіант батьки розглянули з задоволенням, оскільки зразу було запропоновано підвіз учнів і дворазовий. Більшою чисельною кількістю, на даний час 27 учнів, сьогодні були на святі 1 вересня там. Троє учнів з Гарбузова, сьогодні ми вже домовилися про їхній підвіз. Також будуть їздити до Свиження. Троє учнів навчаються у селі Ратищів. Семирічна Марія Ковальчук навчалась у Манаївській школі. Сьогодні пішла у другий клас Звиженську загальноосвітню школу 1-2 ступенів Бродівського району Львівської області. Парти, як нас є, і такі малюнки, як у нас, і птасички, і така дошка, як у нас. Батько Марії розповів, чому вирішили, що дитина навчатиметься у Звижині, а не в Гарбузівській школі. Чоловік каже, від Манаєва у нову школу їхати автобусом потрібно 7 кілометрів. Так, всі туди давали, і ми мусили дати свою дитину, бо за те, що саму одну дитину я боюся пускати без нагляду в друге село. Але ми б дуже хотіли, щоб нашу школу відновити. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.